Місце підготовки Романа Данилюка до чемпіонату світу показує директор обласної дитячо-юнацької школи для осіб з інвалідністю Антон Скачков. Каже, у перемозі Романа ніхто не сумнівався. Роман був лідером своєї категорії. Це видно було по чемпіонату України, який проходив за 3 неділі до чемпіонату світу. І Роман показав навіть кращий результат, ніж на чемпіонаті зараз. 15, 16, 17 і 17 і трошечки. І це та відстань, яку Роман виконував спроби на тренуванні. Це приблизно той же самий результат. От отсюди він робив всі свої спроби і тут проводив свої тренування. На базі цієї школи підготовку до чемпіонату проводила вся паралімпійська збірна України з легкої атлетики, додає Антон Скачков. 3 навчально-тренувальні збори по підготовці до чемпіонату світу, який зараз проходить в Франції, місто Париж. На цій базі проходила зборна майже вся збірна команда України. У квітні цього року Роман готував до ігор нескорених ветеранів Збройних сил України, розповідає Антон Скачков. Спортсмени, які готуються на Віктус, вони мало спортсменів йдуть далі по спорту, паралімпійський спорт, але ж він передає свій досвід і допомагає спортсменам підготуватися і показати більш якісний результат. Передає власний досвід Роман і своїм дітям. Допоки тато виборює золото в Парижі, на стадіоні в Черкасах 3-річний Андрійко демонструє своє уміння зі штовхання ядра. Разом із мамою та молодшою сестричкою хлопчик вболівав за тата на відстані. Що тата робить? Штовхає. Да? Тата хто? Лев. Тато Лев. Тато Лев. Разів 10 на день ми там списуємося, зізванюємося. Якщо він ніде ні за кого не вболіває, бо зараз в нього там товариші виступають, то він їде на стадіон підтримувати. А так, то постійно ми на зв'язку, постійно. Варя в нас, то вона зовсім, вона, як тата бачить все, в неї вже вона чуть сознання не тіряє, бо тато дзвонить. Вона там 2 роками і тата, тата. Натхненням називає Роман своїх дітей. Разом з командою він перебуває нині на чемпіонаті в Парижі. Каже, саме завдяки підтримці найрідніших здобув там перемогу. Вони моя мотивація, тому що сім'я – це для мене саме головне. І ради них я працюю, тренуюсь і здобуваю медалі. Золоту медаль Роман Данилюк виборов у змаганнях зі штовхання ядра серед людей з вадами зору з результатом 16,73 метра. Це не є рекордом світу. Раніше я був рекордсменом світу, але іспанець на Паралімпіаді побив мій рекорд. В Дубаях я наблизився до нього 17,03, а рекорд 17,04. А зараз це був рекорд чемпіонату світу. Це означає, що на чемпіонаті світу ще ніколи так далеко не штовхали. На майбутній паралімпіаді цей результат, каже, планує значно поліпшити. Я надію, що я ще метр добавлю до свого результату. З першого дня змагань відзначились і інші черкаські спортсмени, говорить тренер Романа Іван Кердода. Так, Олександр Дорошенко виборов 4-те місце у своєму класі та ліцензію на участь у паралімпіаді 2024. Перше завдання, яке ставило перед нами керівництво команди, це ліцензія. Головна задача – це ліцензія відібратися на паралімпійські ігри. Друге, також немаловажне завдання було те, що команди борються за рейтинг збірних, і це, звичайно, медалі. Цей чемпіонат є основним етапом кваліфікації на Паралімпіаду 2024, яка також відбудеться в Парижі, додає Іван Кердода. Тож після короткого відпочинку спортсмени повернуться до тренувань. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.